Так мали би виглядати одномісні парти у новій українській школі відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України. 44% шкіл Буковини забезпечені такими меблями, інші розпочинають новий навчальний рік зі старими партами. Ми готові до старту. Правда, в нас є сьогодні трішечки проблеми з закупівлями. Вони вже не залежать ні від кого, ні від освітян, ні від органів управління освітою. Вони залежать від того невеличкого колапсу, який сьогодні маємо на ринку. Тому що, на жаль, наші підприємства для всієї України такі кількості парт виготовити одночасно і до 1 вересня поставити просто не можуть. Але однозначно до 1 жовтня, до 1 листопада вони будуть завезені усі школи Буковини. Комунальний заклад Чернівецька спеціальна школа номер 3 отримала з державного бюджету 100 тисяч гривень. За ці гроші закупили техніку, дидактичні матеріали, розвиваючі іграшки, канцелярське приладдя. Парти залишилися старі. Поки що немає парт, але парти вже проплачені, і ми десь в перших числах вересня чекаємо, що одномісні парти, яскраві, кольорові, у нас будуть в класі. Але поки їх немає, ми будемо займатися, діти будуть займатися, сидіти за тими партами, які використовувалися минулого року. До початку навчального року жодну школу Чернівецької області не забезпечили новими підручниками для першокласників. Маємо цю проблему. Нам обіцяли до 1 вересня, але на сьогодні, на жаль, жодного підручника для першого класу в область не завезено. Нам завезено 73% для 5 класу, нові підручники, перший клас і 10-й, ми ще чекаємо. Правда, Міністерство освіти виставило всі матеріали, всі підручники, обрані вчителями, в електронному варіанті. І сьогодні, звичайно, поки цих підручників не буде, для першого класу у школі всі матеріали будуть роздруковуватися по кількості дітей. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич сьогодні під час виступу на засіданні уряду повідомила, що нові підручники для учнів першого класу доставлятимуть протягом вересня-жовтня, для п'ятого класу – протягом серпня-вересня, для десятого класу – у листопаді 2018 року. Ілона Захарук, Ірина Омельницька, Антон Романюк та Сергій Третяк, телеканал «Буковина».